Друзі, страва дня сьогодні – кабачково-картопляні дируни. Тож, нам знадобляться такі інгредієнти. Кабачки, картопля, цибуля, борошно, яйця, вершки, кріп, сметана, рослинна олія, сіль та перець. Натираю цибулю на крупній терці. До речі, в давнину цей овоч люди вважали символом вічного життя. Цибулю приносили в жертву богам і забороняли вживати простому люду. Ну, а далі натираю на дрібну терку картоплю і кабачки. Якщо ми першу потерли цибульку, а потім вже картопельку, наша суміш не потемніє. Оце і є секрет світлих, красивих дирунів. Так, чудово. Ми це зробили. Ну, ось така суміш у нас овочева вийшла. Все це перемішали. Далі також нарізаю дрібно кріп. Додаю до нашого овочевого фаршу. Гарненько перемішаю. Сюди також додаю борошно, яйце та вершки. Розігріваю пательню, наливаю олійки. Обов'язково треба посолити трохи перчику. Тож викладаю на пательню наші овочеві оладки. Перегортаємо на другу сторону. Отже, смажу з обох сторін наші картопляно-кабачкові дирунчики до готовності. І вони вже готові, я це відчуваю. Подивіться, яка смакота вийшла у нас в результаті. Лише додам сметанки, гілочку крупу. І нашу страву можна подавати до столу. Отже, за порцію дирунів у 150 грамів я заплатила всього лише 18 гривень. Ну, а міститься в ній цілих 410 кілокалорій. І щоб вивести їх з організму, нам знадобиться 55 хвилин плавання або 95 хвилин гри у боулінг. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекають на вас. І ми вас точно здивуємо. Я бажаю вам смачного, гарного дня і до зустрічі на телеканалі Київ.